Депутат міської ради Віталій Березовенко подав позов до суду стосовно скасування протоколу лічильної комісії про обрання секретаря міської ради. Підстави скасування вказав у позовній заяві. Ключовий, я вважаю, момент у цій ситуації – лічильна комісія, яка проводила безпосередньо вибори і яка підписала протокол про проведення виборів і обрання секретаря, не була повноважною. Що означає не була повноважною? Її просто ніхто не вибирав для проведення виборів. Ця комісія працювала під час першої сесії, коли відбувалися вибори секретаря, голосування за кандидатуру Василя Толочка. Після того сесія була закрита. Це було 10 листопада, 16 листопада відбулася нова сесія, вже друга за ліком. Згідно процедури було обрано лічильну комісію нову у складі Віталія Верещака, Андрія Чепіля і Валерії Шелепи, депутатів міської ради. І ця комісія працювала протягом всього засідання, всієї сесії, там, здається, чи 7, чи 8 пленарних засідань, крім одного питання. Крім виборів секретаря, вибори секретаря проводила зовсім інша комісія, яка, ще раз наголошую, ніким не обиралася. Тому ця комісія не була повноважною ні проводити вибори, ні підписувати протокол. На думку Віталія Березовенка, суд зобов'язав міського голову підписати документ, якого ні юридично, ні фактично не існує, тому що так звана лічильна комісія провела вибори, склала і підписала протокол, а саме рішення не виготовлялося. Рішення саме не виготовлялося. Раз, його фізично не існує, крім того, його юридично не існує. Чому? Тому що після того, як було накладено вето міським головою, депутати зобов'язані були протягом 14 днів повторно розглянути це питання. У справі про скасування протоколу лічильної комісії про обрання секретаря міської ради крапку може поставити лише суд. Уже було проведено кілька попередніх судових засідань із залученням третіх осіб – депутатів міської ради. Розгляд справи по суті розпочали 14 квітня. 15-го мали продовжити, проте відклали через неявку представників третьої сторони. Якщо позов Березовенка до міської ради суд задовольнить, все має завершитись скасуванням протоколу і, ймовірно, переголосуванням депутатів міської ради. Представник відповідача поки від коментарів утримується. Я хочу зазначити, що поки триває судовий процес, будь-які коментарі є просто некоректними. І давати будь-яку оцінку теж є недоцільно. Наступне судове засідання у цій справі заплановано на 5 травня.